Слава Ісусу Христу! Дорогі глядачі «Живого телебачення», вітаємо вас в програмі «Живе інтерв'ю». І сьогодні ми маємо таку чудову нагоду спілкуватися із владикою Давидом Матюком, який очолює патріаршу катехетичну комісію. Також він є єпископом Української католицької церкви у Канаді, очолює Едмонтонську єпархію. Владико Давиде, слава Ісусу Христу! Слава навіки! Раді мати вас тут біля нас і можливості спілкуватися з вами. Дякую за запрошення і за нагоду. Владико, хочемо поговорити з вами про катехізацію. Ми в наших парафіях дуже багато говоримо, чуємо про катехізацію, але, напевно, не всі розуміють, що це таке. Можете простими словами, так кажемо в нашому народі, на хлопський розум, пояснити, що таке катехізація? Для мене і для нашої церкви катехізація є передання не інформацію, але наше особисте свідчення за Ісуса Христа, якими зустрічалися, і наша віра жива із того. То не що вивчити Отче наш, бо то й важне для дітей, але передати наше особисте свідчення, що з нами Бог. Ви очолюєте патріаршу катехетичну комісію в нашій церкві. Вона, напевно, коли була покликана 25 років тому до існування, напевно, мала перед собою якісь завдання, цілі. Можете розказати, які завдання стоять перед вашою комісією і перед катехетичним напрямком загалом у нашій церкві? Очевидно, що я очолював нашу комісію 25 років. Почалися з першочленним Петром Стасюком вже на емеритуру. Але це було перше створене комісію в синоді і на вживку, на хвалу і на служіння нашої церкви. То мандат було, щоб допомогти і нашим владикам, і нашими єпархіями по цілому світі, щоб покращити, особливо в домашній церкві, перше, але і звичайні парохії, парафіях, щоб краще познайомитися з особою Ісуса Христа. Що Христос не є що в теорії, що як літак хоче сісти чи то в Києві, чи в Львові, чи щось такого, і крутиться. Але як особистим спасителем наш, як особою, то наш головний мандат. Які методи катехізації використовують катехети в нашій церкві? Колись, як говориться за катехізацію, то ми думали тільки ж для дітей. І особливо і перша сповідь, і перше урочисте причастя. Але як ми ростемо від народження до стану диходу, то ми завжди ростемо і у вірі, і стосунки з Богом. То багато змінилося в сфері катехізації. То ми стараємося крок за кроком, рік за роком, щоб співходити, щоб ми всі виросли і в нашій вірі. В місяці травні, в місяці червні, оцей час, який ми зараз з вами говоримо, тут в Україні в багатьох парафіях можна побачити, як діти такими великими групами приступають до урочистого святого причастя. Владико, катехети, якими опікується ваша комісія, яку ви очолюєте, вона як організовує ці події, але можете пригадати ваше урочисте причастя? Зараз йде конференція, ми зібралися десь 400 найкращих катехетів в Україні. 400 катехетів? 400, так. І вони будуть брати участь в помилуництві тут завтра в Зарвниці. Але ми вибрали тему, що ми є люди в Євхаристії. Під час пандемії, на жаль, багато з нас віддалися через різні закони і причини. Але очевидно, що ми молилися, і біблійні апостолат, і все, що. Але ми не могли приймати святе причастя
І Святий Отець Франциск мені відкриття одного пасторального листа до нас каже, що Юкарист не є якийсь приз для найкращих, для святих, але є медицина, лікарство для потребуючих і включне і мене. Але я стараюся переконати, що ми всі пригадали, особливо нам старшими, щоб як було наше перше причастя. Я пригадую себе, як це було вчора. Група, де 20-25 дітей в селі, де я виріс. І отець Роман Стародуб вже покійний, що відправив божественну літургію. І ми знали, що ж доброго, що ж спеціального, що ж надзвичайного очікує від нас Боже тіло і Божа кров. І ціла наша родина, баби і діду, покресники брали участь, був урочистий бенкет. Але часом ми це забуваємо. А коли це було? Коли ваше перше урочисте причастя відбулося? 68-му році, 2-3 роки тому. Але я би велів, щоб кожний християнинка пригадала собі, як добре то було, що Бог хоче жити в мене. І не що Бог є такий віддалений, але Бог ближається, Христос хоче бути близько мені і хоче, щоб я був близько і йому. І через святого причастя так і діється. Так Владико, і станеться. Ви згадуєте той момент, як вчора, який відбувся в вашому житті, а багато дітей сьогодні переживають урочисте причастя, і для них настане завтра, коли вони, може, не знають, а як бути далі. Тому з вашого духовного досвіду, які кроки після урочистого причастя треба робити цим маленьким дітям, які приступили до причастя, і їхнім батькам? Куди скеровувати, на яку дорогу? Святе причастя не магія. То треба вступити, як найчасто, що ми можемо, щоб врости і у вірі, і в церкві, щоб ближатися до Ісуса Христа, то наші батьки, наші родичі, то вони годують нам тільки раз в тижні. І кажуть, то вистачить. Але причастя, що помогти, що мій особи в особі Христа, то треба виступити як найчасто, що ми можемо. І не тільки в дитинстві, але як старшими, як прабабами, дідами, так то і як найчасто, що ми можемо. Владико, до урочистого причастя, першої сповіді наших дітей готують катехети. Катехети – це ваші співпрацівники. Ви кажете, аж про 400, які зараз на конференції у Львові зібралися. А завтра тут зберуться у Зарваниці на паломництво. Хто є для вас, як очільника комісії, власне, наші катехети Української греко-католицької церкви? Ким вони є для вас? Часто ми думаємо, що вони ті особи, що призначені в імені церкви парохом чи єпископом, і це і правда. Ті, хто братимуть участь в Польщі завтра, та ми, очевидно, ми маємо їх на увазі. Але усі парохи є хатекетами. Я є хатекетом. В домашній церкві, в родині, в сім'ї, то батьки є першими хатекетами. І як ми починали нашу розмову, що хатехетами є ті, що передають своє особисте свідоцтво, що Христос є, і світ є чудовий подарунок від нашого Спасителя. Отче наші Бородиці сидіво, то є важне. 10 заповідей, то є важне. Що є хрещення, що є миропомазання, вінчення, шушництво, то є важне. Але передати своє особисте свідчення, то є мандат і відповідальність всіх катехетів.
щоб ми зрозуміли, що успіх, чи то в сім'ї, чи в парафії, яка найщасливіша парафія? Та, що передає свою віру від одного покоління до другого. Як ні, то є трудність. Ну і якщо можете, трохи детальніше про паломництво катехітів, яке відбудеться тут у Зарваниці. Розкажіть, будь ласка. Так, то тема цього річного зустрічі є «Ми люди Євхаристії». То після пару днів в Львові там були і свідчення, і доповіді, і молитви, і спілкування. Але всі приїдуть завтра до нас, де блаженніший буде очолювати божественну літургію і благословити всіх наших катехетів, особливо тих, що найкраще служать в нашій церкві. То буде надзвичайний ювелей, щоб і шанувати, і підкреслити, і піднести катехізацію по цілому світі. Дякуємо за розмову, очікуємо завтрашньої події. І, можливо, на завершення коротке слово ваше до катехетів в камеру. Подивіться, скеруйте до них. Дорогі співпрацівники, ми аж любимо вас і шануємо вашу роль, вашу місію в церкві. То хай Бог благословить вас. Якщо ви можете брати її участь тут в Зарваниці завтра, що аж запрошую вас. Блаженніший буде тут, щоб голова і батько нашої церкви оцінюють вашу місію і буде і вас благословити, включно із зі мною. Слава Ісусу Христу!